Непотріб всюди. Поблизу Львова створюють нове сміттєзвалище. Відходи скидають біля очисних споруд Львівводоканалу на території села Лисиничі. На ділянку здебільшого звозять будівельний непотріб. Під чиїм контролем ця ділянка та хто відповідає за звалище, з'ясовувала Наталя Галецька. От основний масив села Лисиничі. Оці території, про які ми йде мова, це є території, які знаходяться за межами населеного пункту і впритул до міста Львова. Оце вулиця Пластова. Якщо ми побачимо, це є території очисних споруд. Ось ця купа будівельного мотлоху з'явилася між селом Лисиничі та Львовом. Тут і шматки цегли, і мішки зі сміттям. Неподалік відніються очисні споруди Львівводоканалу. Місцевий сільський голова переконує, власників цієї ділянки знайти не можуть, хоча фактично територія належить селищній раді. Коли вивозиться якесь сміття, то відповідно, оскільки це територія сільської ради, нам створюються певні проблеми. Цю ситуацію ми пробували взяти під контроль, але її важко було взяти під контроль. Наші працівники виїжджали і пробували зупиняти ці машини. У Львівводоканалі від території, закиданої непотребом, також відхрещуються. Попри те, що відходи вивозять поблизу очисних споруд, запевняють, ділянка із сміттям не їхня. Територія, на якій зараз розташоване стихійне сміттєзвалище, у користуванні Львівводоканалу не перебуває. Ми спробували з'ясувати, хто та чому вивозить сюди непотріб у посадовців Львівської облдержадміністрації. Та там лише знизують плечима. Мовляв, від нас вперше почули про несанкціонований вивіз сміття. Насправді до нас таких сигналів не надходило. І сьогодні ми скеруємо туди екологічну інспекцію, щоб вона встановила обсяг збитків, які завдано екології. І відповідно подамо подання в поліцію для того, щоб встановили, хто це робить. Та зрештою, як виявилося, до Львівської облдержадміністрації декілька років тому таки звертався один із місцевих мешканців. Чоловік скаржився на незаконний вивіз будівельного непотребу. Втім, тоді посадовці начебто нікого не виявили. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут».